чого і сільською радою? Того, що це громада обрала людей, які працюють депутати, склад депутатів і керівників сільської ради. Вони повноправні підписувати угоди. Якщо громада прийме рішення, може створити ще додаткову комісію до цих депутатів. Але депутати є чинні на сьогодні, і квоту довіри кожен має на своїй вулиці, на своєму куту і так далі. Я хочу що сказати, що перше, яке відбулося обговорення 1 серпня, уже тут сказали, я не буду заострювати це питання, той акцент треба було перенести сюди. І зараз тут товариш виступає і каже, можна питати пункти громади, а можна і не питати. То для чого тоді обговорення оце? Це можна прийняти рішення на високому рівні і розпочати роботи. Ні, шановні, громада має на території приймати рішення. І всі оклади, вся земля, яка належить і розпайована на сьогодні, приймає рішення громада, власники тих земельних ділянок. Я хочу, щоб оце законодавство дотримувалося. І ніхто одноосібно не приймав рішення і не диктував умови мені або вам як громаді. Ви є сходка села, ви сьогодні прийшли, ви послухали одну сторону, іншу сторону і прийняли рішення. І далі буде за погодженням тільки громади. Відповідно, 1 серпня, коли було проведено обговорення, воно було занотоване. І завдячуючи тому обговоренню, що було там 4 чоловіки, тут 3 чоловіки із сільської ради, із Бобуського 4 чоловіки. Значить, далі, уже на підставі цього обговорення, це підприємство отримало дозвіл. Ще не отримало. Не вводьте в заблуждення. І на підставі оцього висновок на сьогодні отримано. І на підставі цього 17 вересня сесія буде приймати рішення. Рішення комісії, воно це не є секрет, воно виставлено на сайті обласної ради. Комісія вже погодила, тобто висновок позитивний. І сесія обласної ради надасть дозвіл на розробку цього родовища. Оце з цього вам треба було починати. І якби питати громаду, ваша думка, це підприємство, яке зареєстроване не на Україні чомусь. Я розказую про вас. Шановні, я хочу, щоб ви заспокоїлися. І оце перше обговорення, яке є на сьогодні, я думаю, що ми повернемося ще до цього. Ви обдумайте, якщо будуть зараз складатися згоди, то відповідно, щоб вони нотаріально були засвідчені. Тобто, з однієї сторони сільська рада депутати, з іншої сторони оце підприємство. Ні, то ваше рішення, і ви маєте приймати на сходки села. Як ви приймете, так депутати і сільська рада, керівники сільської ради будуть і діяти. Тобто приймати рішення. Не за те, що говорить, це для того, що громада в нас має, сільська рада. Давайте по громаді сьогодні не будемо говорити, тому що воно не є актуальним.